географічні відомості про заняття місцевого населення, особливо свого побуту. Віднайдені пам'ятки, різдані скрині для одягу, кошики для зерна, діжки для квашення городини та зберігання сала, так звані кунопки, дерев'яний посуд для води, а також квітні їжі і багато інших речей. У багатьох сільських будинках, культурах і клубах області є надзвичайно багаті колекції старовинних речей та одягу. Обласним науково-методичним центром культури і мистецтва проведено семінарі-практикуми з керівниками творчих колективів, збереження та популяризація етнокультурної спадщини. Форум подільських хореографів за матеріалами якого було видано спільний тест науково-практичної конференції «Збереження традицій танцювального фольклору та їх органічне включення в сучасну хореографічну культуру Поділля». Велика увага приділяється збереженню нематеріальної культурної спадщини в галузі декоративно-прикладного мистецтва, які є вагомою складовою мистецьких надбань Хмельниччини. На Хмельниччині нараховується понад 2000 народних майстрів та умільців, які працюють в різних видах декоративно-прикладного мистецтва. Спільно з Хмельницьким обласним осередком Національної спілки майстрів України було проведено понад 80 виставкових заходів. Значний акцент зроблено на презентаціях персональних виставок художніх виробів майстрів. Відбулися масштабні творчі мистецькі заходи всеукраїнського та обласного значення, всеукраїнські симпозіуми майстрів соломоплетіння, майстрів з художньої обробки шкіри, всеукраїнське свято народної творчості «Бісерна веселка», всеукраїнський фестиваль-конкурс молодих майстрів «Барви рідного краю», обласний конкурс вишиваних рушників, виставка «Конкурс Фетинану. Мережаний світ шевченківського слова». Всі ці заходи посприяли збереженню традицій народного мистецтва у молодіжному середовищі. Також відбуваються щорічні виставки художніх виробів членів Національної спілки майстрів народного мистецтва України «Зимовий вернісаж». І в області започатковано проведення всеукраїнського свята народного костюму «Жива традиція» та виставку ярмарок «Вернісаж» на Проскурівській. Особливої уваги заслуговує популяризація самобутнього самчуківського розпису. Впродовж 2015-2016 років виставки художніх робів Пажимського Олександра Матвійовича, Раковського Віктора Геннадійовича, Юзика Михайла Карповича, Бастіана Сергія Олександровича відбулись у різних містах України. Києві, Житомирі, Запоріжжі, Харкові, Бахмутці, Краматорську, Донецькій області, а також у містах Хмельницькому та Старокостянтинові. З культурно-мистецькою акцією «Самчуківський розпис на Донеччині» майстри побували в рамках співпраці регіонів з прифронтовою Донеччиною за підтримки Міністерства культури України. Обласною комісією зі збору вовків та складання орієнтованого переліку елементів нематеріальної культурної спадщини у 2015 році подано відповідні документи в Український центр культурних досліджень та рекомендовано внести до Національного переліку України, в якому нині є всього 6 елементів, 2 елементи нематеріальної культурної спадщини – Самчуківський розпис та весільний обряд села Біле Чемеревецького району. В області видано фотоальбом майстрів декоративно-прикладного мистецтва Хмельниччини, до якого увійшли розповіді про 50 творчих особливостей. Проведено дослідження, збір матеріалів та підготовка роботи до видання другого тому фотоальбому та альбому «Самчуківський розпис». Проводиться дослідження в напрямку «Історія казка Хмельниччини». Проте сьогодні ми можемо констатувати те, що загрозою збереження нематеріальної культурної спадщини є прискорення темпів урбанізації, старіння і зменшення кількості сільського населення, яке є основним носієм і зберігачем народних традицій. На державному рівні досі не прийнято закон України про нематеріальну культурну спадщину і діє програми по охороні та збереженню нематеріальної культурної спадщини завершилась у 2008 році. Прийняття відповідних нормативно-правових актів дозволить розробити регіональні заходи щодо створення належних умов для охорони та збереження нематеріальної культурної спадщини. Цього сприятиме проведення культурно-мистецьких заходів, фольклорно-етнографічні експедиції, наукових досліджень, науково-практичних конференцій.
було Хабедайське, питання фольклору. Отож, об'єднавши зусилля, ми будемо працювати, бо хто не знає і не шанує свого майбутнього, минуло, той не має свого майбутнього. Шануємо нашу культуру, бережімо спадщину, аби передати її наступним поколінням. Дякую за увагу. Дякую вам, Діана Андріївна. Слово надається Іванському Андрію Васильовичу.